Учасники турніру стріляють з лука в статичні та рухомі мішені. Вони намагаються потрапити в ціль, сидячи на дереві, умовному коні чи стоячи на колоді. Є вправи на велику дистанцію пострілу. Загалом у програмі 17 таких номінацій. Там, де дерево, це от палець видно. Там у нас прапор. Цей флагшток, він якраз в квадраті метрів. В нього якраз легко попадати. Як вітер стрілу. Серед учасників одягнені в костюми печеніських лучників представники столичного клубу реконструкторів. Вони готуються до відтворення битви за Київ 969 року, яке проведуть у столиці влітку. Народ кочовиків, які кочували південним сходом України, там з 9 по 11-12 сторіччя. Кінні лучники – це основа армії будь-яких степних кочовиків. Обстрілювали, засипали стрілами ворога. Дуже швидко відступали. І таким чином за велику кількість набігів у ворога рано чи пізно сили закінчувались. Такий турнір на Оствиці організували вперше. Стрільби проходять у 3 етапи, зокрема уночі. Учасників просили вдягнути одяг певної епохи та привезти луки, які мають форму історичних аналогів. Раннє середньовіччя і пізнє середньовіччя таке, ну і середнє. То якби більш-менш таке там тисячу років. Туди на проміжок 1000-2000, то це щось у нас вийшло. Різні були локації по стрільбі, довго їх описувати. Сама така родзинка, на що їхали більшість думолучників, це стрільба, що вона по мішеням, які знаходяться на березі. Лучну частину турніру допомогли організувати спеціалісти зі Львова. Кошти надали в обласному управлінні культури. Його очільниця каже, турнір дозволяє популяризувати городище Оствиця у всій Україні. Аналогів йому немає в Україні. Були спроби провести, але всі ми розуміємо, що такий лучний турнір – це не лише учасники, це й засоби безпеки, це й територія, це й відповідні такі локації, і все це було представлено вчора і сьогодні на Оствиці. Було повідомлення про те, що приїздіть до Рівного, тут вас чекають, тут бережуть традиції, тут розвивають історичну спадщину. На сам кінець дводенного турніру організатори підбивають підсумки і нагороджують кращих. Вони отримують колчани для стріл. Перемагає з відривом львів'ян Олексій Горкін. Нема секрету. Якщо стосується якоїсь техніки, то просто я роблю все як треба, як пише книжка. Да? Тобто я не самоучка, в мене є людина, яка умовно наставник, який підказує. Категорично неочікувано, бо я стріляю буквально півроку, і це перший турнір, в принципі, в мене. Я їхав більше отримати задоволення, десь з кимось познайомитись, якось більше, скажімо так, влитись більше в тусовку лучників. Лучний тир діятиме в парку надалі. Всі охочі зможуть також спробувати свої сили у стрільбі з лука. Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.